Всім привіт! Сьогоднішнє відео я хочу зняти про те, що в вишивки, як і в людей, ніхто не знає, як складеться її доля. Як і в людини не знаємо ми, як повернеться життя, так і в вишивки, особливо в прикладної вишивки. Ми не знаємо, скільки їй років жити, незалежно від того, чи ми її використовуємо і переживаємо, щоб не зіпсувати, чи вона в нас просто лежить, зберігається. Сьогодні 13 січня, сьогодні щедрий вечір та меланки, завтра Старий Новий рік та Василя. І так сталося, що саме сьогодні, на щедрий вечір, ми йдемо робити заручини. Тобто сьогодні будемо домовлятися з майбутніми сватами на рахунок одруження наших діток. І я хочу розповісти про оцей рушник, якому біля 50 років цьому рушнику вже п'ятий десяток. І тоді, коли він вишивався, напевно, ніхто не здогадувався, що він стільки проживе, та буде у нього така доля, що сьогодні саме на цей рушничок ми хочемо положити хліпинку, з якою будемо йти до сватів. І на цьому рушнику, напевно, по традиції мають одружуватися дітки або перев'язуватися ручки діткам. Тому що в нас на Західній Україні обов'язково ще рушник має бути зі сторони невісти, зі сторони молодої, яка має вишити цей рушник, чи мама її має вишити. А цей рушничок був вишитий моєю бабцею. Так сталося, що рівно рік тому, в лютому місяці, бабця померла. І за кілька місяців до того, як померти, вона віддала мені цей рушничок, сказавши, що це Едіку на весілля. Я знаю, що бабця дуже любила Едіка, і цей був рушник, подарований від душі. Так як ми, батьки, бажаємо дітям всього найкращого, так само і наші бабусі та дідусі своїм внукам бажають усього найкращого. Рушник, можливо, не є традиційний, з таким орнаментом, яким ми звикли бачити рушники, але це вишивка того регіону, де проживаю я. Це рушник, вишитий на домотканому полотні, от такої нерівномірного переплетення. В нього є свої дефекти, в нього є навіть відзнаки того, що він не новий, але це рушник, який був подарований з певною ціллю, який ми вирішили все-таки використовувати по призначенню. Не дивлячись на те, що я вмію вишивати, було вирішено вже давно, що вишивати весільний рушник сину я не буду. А саме той рушник, який подарувала мені бабуся, цей рушник і буде слугувати нам весільним рушником. Так що, отак я хочу сказати, що 50 років пролежавши десь на поличці серед вишитих речей, вишивка може знадобитися нам для того, щоб послужити в один з найвизначніших наших моментів в житті. Дякую вам всім за перегляди і па-па!